7 років вона бореться, аби підозрюваного у вбивстві її чоловіка Валерія посадили за грати. Людмила Лукоянов розповідає, прийшла на вже 63-те засідання, що триває в Орджонікідзевському районному суді. У залі розглядають справу щодо Сергія Каплія, який, за словами жінки, у 2017 році до смерті забив її чоловіка ножем. Сама ж вона отримала численні тілесні ушкодження. Он нанес в жизни сердце, печень порезал, глаз выбил. Вот. И я не могу вообще жить. Я каждую минуту думаю об этом, понимаете? Это невозможно. Наразі у залі суду тривають дебати щодо обрання покарання для обвинуваченого. За словами прокурорки Лариси Гриценко, його вина доведена у повному обсязі. Чоловіка судять за 2 статтями Кримінального кодексу України – 115-ю – умисне вбивство та 125-ю – щодо заподіяння легких тілесних ушкоджень Людмилі. Прошу визнати вину Каплія Сергія Анатолійовича вчинення кримінального правопорушення, передбачено пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Щодо кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 125, його необхідно закрити у зв'язку з тим, що події у нас відбулись у 2017 році, і на теперішній час закінчили строки притягнення особи до кримінальної відповідальності. Лукоянова отримала моральне страждання, і вона оцінила в розмірі 1 мільйон гривень. І вимоги щодо стягнення матеріальної шкоди, яка складається з 46 727 гривень 63 копійки, вона також просить стягнути. Це витрати складаються із витрат на поховання та витрат на лікування. Обвинувачений Сергій Каплій спілкуватися із кореспондентами Суспільного відмовився. Втім, поза камерою сказав, що своєї вини у повному обсязі не визнає. Наміру на вбивство взагалі не було. Получилось так, ну, я не знаю, все, не хочу ничего говорить. Прошу суд перекликати Капліля з пункту 4 частини 2 статті 115 на статтю 118, це вбивство необережності Кримінального кодексу України, та позначити покарання в межах санкцій статті. Людмила Лукоянова каже, на її думку, 15 років за вбивство її коханого, з яким вона прожила у шлюбі 44 роки, замало. Тож наполягає на пожиттєвому. Також ділиться, нині обвинувачений досі перебуває на волі. І від цього жінці ще страшніше. Я бачила, як він убив страшно мого мужа, да? Я його боюсь. Вот, а он ходит за мной, преследует меня, вот тут вот выбегает мне навстречу. А вы с вами спілкуетесь, что-то кажет? Нет, он мне поздравлял с днем рождения. Это верх цинизма. Наступне судове засідання відбудеться в Орджонікідзевському районному суді цьогоріч 5 листопада. Після Сергію Каплію мають оголосити вирок. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.